Доброго дня. Мене звати Олійник Роман. Я лікар фізичної та реабілітаційної медицини центру Superhumans. І сьогодні ми з командою розкажемо про компресійну терапію та покажемо, як її застосовувати. Компресійна терапія – це один з методів формування кукси. Також використовується для зменшення набряку та покращення кровотоку. У нас є пацієнт Ігнат і фізичний терапевт Віталік. Ми будемо використовувати еластичний бенд для компресійної терапії. В даному випадку у нас є ампутація верхньої третини гомілки. Доброго дня! Зараз я продемонструю даний метод. Буду використовувати бенд, який має довжину 5 метрів. Тож підготуємо бенд. Далі просимо пацієнта розігнути ногу в колінному суглобі, це важливо. Беремо бинт ось цією стороною і починаємо бинтування знизу. Нам необхідно підтримувати і зробити невеличке натягнення. Далі просимо пацієнта тут підтримати і зробимо декілька фіксуючих турів. З даного положення починаємо бинтувати дистальну частину кукси. Нам дуже важливо зробити тут більший натяг. Якщо брати по натягу 100% натяг, можемо брати десь відсотків 50. І починаємо фіксувати кожний із країв. Перший, далі, натяг, другий. Тури накладаємо один на один. І по мірі того, як я рухаюся доверху, я роблю менший натяг. Ще раз перевіряємо, чи колінний суглоб розігнутий. Даний метод називається метод ялинки, тому що кожний із турів, він накладається ніби ось так, під кутом. І ми бачимо, ось тут у нас виникають свого роду такі перехресні слої. Піднімаємося вище. Компресійна терапія є дуже важлива, тому що вона дозволяє формувати куксу, дозволяє покращити лімфовідтік та кровообіг. Ми робимо бинтування в даному випадку вище коліна, тому що це сприяє кращому відтоку лімфи, тому що саме під коліном у нас є скупчення лімфатичних вузлів, які дозволяють робити відтік лімфи від дистальної частини і вище. Це один із ефективних методів проти набряків. Ось так виглядає компресійна терапія в даному випадку. Наступний наш пацієнт Віктор, і ми покажемо компресійну терапію при ампутації нижньої третини стегна. Доброго дня, мене звати Андрій, я фізичний терапевт з центру Superhumans. Зараз ми покажемо, як бинтувати куксу, тобто як накладати компресійну терапію за допомогою еластичного бинта. Беремо бинт, таким чином тримаємо його, робимо натяг, перехоплюємо. Один фіксуючий тур. Заходимо на латеральну частину стегна. Піднімаємося вгору. Робимо перехрест. Заходимо на медіальну частину стегна. Виконуємо натяг. Пам'ятаємо, що тиск у дистальному кінці повинен бути більше, ніж у проксимальному. І піднімаємося вгору тур за туром, накладаючи кожен наступний тур на половину попереднього туру. Компресійна терапія сприяє відтоку лімфи та крові з дистального кінця кукси, а також допомагає її формуванню. Варто зауважити, що пацієнта також потрібно навчати бинтуванню кукси та еластичний бинт кожні 2-3 години варто перебинтовувати для підтримання рівномірної компресії. Фіксуємо, перевіряємо тиск, перевіряємо натяг. Все в порядку.
Наступний пацієнт наш Денис, і ми покажемо компресійну терапію на верхню кінцівку, середню третину передпліччя. Мене звати Ігор, я фізичний терапевт центру Superhumans, і зараз ми проведемо компресійну терапію. Починаємо з кількох фіксаційних турів, для того, щоб він не спадав. Мотаємо так, щоб не було складок. В дистальній частині кукси накладаємо 2-3 шари. Натяг бинта здійснюється від 1/2 максимального до 3/4. І вверху переходимо тільки на один шар. І закріплюємо. Так виглядала компресійна терапія при різних ампутаціях, рівнях. Відповідно, цей ролик інформативний для пацієнтів, тому користуйтеся і переглядайте.